Політична нестабільність вганяє українців у депресії. Аби вберегтися від психічних розладів, фахівці радять менше дивитися телевізор, а от спати та гуляти більше. Усвідомлення подій, що зараз відбуваються в Україні, буде проходити у 5 етапів: шок, агресія, боротьба, спад активності та, врешті-решт, прийняття ситуації. Останній етап наступить не раніше, ніж за 6-8 місяців, переконують експерти. Зараз же ми поступово входимо у стадію боротьби. Саме у цей час не варто робити необачних дій. Перш ніж конфліктувати з кимось, фахівці радять взяти паузу та проаналізувати ситуацію. Саме це, переконують, допоможе вберегти здоров'я та стосунки у сім'ї і колективі. Очень часто последствия стресса, который человек получает, переживает, глядя в монитор компьютера или телевизор, гораздо сильнее, чем стресс и его последствия, которые будут у участников этого события. Почему? Дело в том, что сидящий пассивно, зритель, он ни на что не влияет, и он тоже это прекрасно понимает. Ему показывают только те картинки, которые могут вызвать эмоциональный ответ –